це слово чи рядок, чи думок короткий крок. Ні, це вийшло речення, думка вже завершена. Розповідне розказало, а питальне запитало, спонукальне кличе нас, просить, видає наказ. З великої букви починай, в кінці знак не забувай, крапка, знак питання, знак оклику, старання. Розповідне розказало, а питальне запитало, спонукальне кличе нас, просить, видає наказ.